Сади перемоги. На Закарпатті представили нову аграрну програму, націлену на аграрний розвиток та забезпечення країни харчовими продуктами. В презентації взяли участь представники Закарпаття та Запоріжжя, зокрема голови територіальних громад областей. В рамках проєкту планують засіювати вільні земельні ділянки, а також закликають до цього громадян України. На Закарпатті є вільні ділянки. Зараз у нас все задіяно, тому що в нас працює великі компанії, вони задіюють ці землі. Зараз, чесно говоря, ми давно по цьому принципу працюємо десь місяць. І люди, які там поуходили, ну знаєте, виїхали за кордон, у нас просто люди домовляються. Ми таких земель знайшли біля 9 тисяч гектарів, чесно говоря. Але люди між собою домовляються і обробляють землю. В Бериївщині там багато людей виїхало. І працюють собі, і займають. За словами директора департаменту агропромислового розвитку на Закарпатті, задовго до ініціювання програми чимало людей займалося вирощуванням продуктів. У нас маленькі центри, районі, які більше селян, все це робиться без нас. Вони, люди всі сядять, все, що можуть, то садять. Ви ж бачите, багатоетажки, навіть в Ужгороді, знаходять клаптик землі, там цибульку садять собі, там морковку сіють, петрушку. У нас це працює, тому що на Закарпаття мало землі, і люди використовують кожен сантиметр. В Закарпатській області сільськогосподарські роботи йдуть повним ходом, працюють з різними культурами. 50 тисяч у нас тільки озимини. Я говорю за посіви зернових. 50 тисяч озимини – це озима пшениця. Зараз ми досіюємо 1900 гектарів буде ярої пшениці і 6 тисяч практично буде досіяно ще кукурудзи. На 9 тисячах гектарах вільної землі запланували сільськогосподарські роботи. У нас була домовленість із угорцями і словаками, що є потреба, в нас була насіння ярої пшениці і кукурудзи. Люди знаходять собі себе і будуть сіяти яру пшеницю. Серед проблем, з якими зіштовхнулися фермери – питання пального. Роздрібні ціни на пальне дешевші, ніж оптові. Проблему вже вирішили. Ми зібрали заявки, ми подали на ОТГ. ОТГ зібрало всіх фермерів, я провів зум з фермерами. І вони давали заявки, просто от дають, який район, село, де їм удобно заправлятися, і яка там заправка є. 5 заправок, 5 таких фірм не пішли на зустріч, їх заправляють кожен день. Продавати продукти за кордоном не планують. Головне – забезпечити харчами Україну і не допустити продовольчої кризи.